На позачерговій сесії Хмельницької міської ради реєструються 38 депутатів із 42. На порядок денний виносять 13 питань. Усі вони стосуються комунальних земельних ділянок, якими дотепер користувались релігійні громади УПЦ МП. Питання перед пленарним засіданням були розглянуті на земельній комісії, розповідає її голова Сергій Болотніков. Профільна комісія сьогодні зібралася самого ранку, 8 годині ранку, розглянула всі рішення, які підготувало управління земельних ресурсів, і проголосовано було все одноголосно. Одноголосно міські депутати проголосували і на засіданні сесії за скасування права УПЦ МП постійно користуватися 13 земельними ділянками, що є власністю Хмельницької міської громади. Чому йдеться не про всі ділянки, якими користуються в громаді УПЦ, пояснив хмельницький міський голова Олександр Семчишин. По частині земельних ділянок там інша історія. 6 земельних ділянок є в приватній власності. Міська рада не має жодних повноважень стосовно прийняття рішень по них. 3 земельних ділянки ми право постійного користування припинили раніше, і вони наразі, по суті, забрані вже в УПЦ МП. 3 релігійні споруди не мають відведених окремих земельних ділянок, а перебувають на території земельних ділянок інших. Це, зокрема, Міжрегіональна академія управління персоналом, і це, зокрема, Хмельницька обласна лікарня. Після земельних питань депутати підтримали низку звернень до Верховної Ради України стосовно заборони Української православної церкви Московського патріархату, до голови патрульної поліції України стосовно реакції патрульних на побиття військового у храмі 2 квітня, також до очільника Нацполіції області з проханням взяти під свій контроль розслідування кримінального провадження за фактом побиття військового. Депутат міської ради Віталій Підгайчук запропонував звернутися до Служби безпеки України через проросійську літературу, виявлену ревізійною комісією у Свято-Покровському храмі Хмельницького. Звернення депутати теж підтримали одноголосно. Міський голова каже, земельні ділянки готові віддати у постійне користування громадам, які перейдуть до Православної церкви України. З юридичної точки зору релігійні громади мають право із рішенням ради не погодитись, каже адвокат Олег Підлісний. Якщо вони вважають, що це було зроблено незаконне і незаконне рішення, що порушення їх права як постійного землекористувача, відповідно, вони можуть це в судовому порядку оскаржити, де могли б з'ясувати, яка з підстав була для припинення права постійного користування земельною ділянкою. Я вважаю, що враховуючи перипетії російсько-української війни і їхніми наслідками, рішення суду має бути не тільки законним, а й справедливим. Відразу після завершення міської сесії пленарне засідання провела і Хмельницька обласна рада, де зареєструвались 47 депутатів із 64. Одноголосно депутати підтримали рішення про заборону діяльності УПЦ Московського патріархату на території Хмельниччини. Ще одне рішення з рекомендаціями органам місцевого самоврядування. Відповідно до їхніх повноважень, це міським, сільським, селищним, територіальним громадам щодо проведення інвентаризації земельних ділянок, які сьогодні знаходяться в постійному користуванні відповідної релігійної громади. Також депутати голосують за звернення до Кабінету міністрів України щодо припинення договорів оренди з релігійними організаціями, які не виконують вимог законів України. 45 – за. Стосовно подальших дій Хмельницької єпархії УПЦ МП після скасування договорів на постійне користування, ми звернулись із інформаційним листом до новопризначеного архієпископа, який надіслали на електронну адресу офіційного сайту Української православної церкви, та очікуємо відповідь. Нагадаю, рішенням щодо скликання позачергових релігійних сесій передували події, пов'язані із побиттям військового 2 квітня у Свято-Покровському храмі. Діана Колесник, Олександр Горішевський, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.